Прогноз погоди на 19 жовтня. Середа. Схід сонця – 7 година 15 хвилин. Захід – 18 година 58 хвилин. Місяць у Близнюках. 20-та місячна доба. За народним календарем 19 жовтня вшановується пам'ять апостола Хоми. Починаються холодні вітри. Одягай теплу сукню з дня Хоми. До цього дня виявлялись надлишки хлібних запасів. Хома – велика крома, сума, тобто достаток хліба і запасів. Якщо на Хому випаде сухий сніг, літо буде хорошим. А якщо у цей день немає вітру, можна очікувати швидкого похолодання. А ось якою буде погода 19 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 жовтня 2016 року у Миколаєві та області очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, без опадів. Вітер східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 771 міліметр тутного стовпчика. Вологість повітря – 54%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – 8 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2 плюс 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 8-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!